Вік мечів і сокир. Тепер тріснуть щити. Вік вітру. Вік вовка. Перед світу кінцем. Пророкування Вельви. Сів! Сів! Ти мене чуєш? Голос брата долинав до неї зі сріблястого туману. Отямся вже! Асто! Прошу тебе, сестро! Отямся! Хтось трусив її, міцно вхопивши за плечі, наче вона яблуня, і десь в її кроні заховалися золоті яблука. Хто це? Що прагне від неї? Вона не розуміла, не знала, що відбувається. Та й байдуже їй було до того. Перед очима начебто нависла хмаринка від подиху. Така ж, як буває на дворі. Однак ця хмаринка чомусь не танула. Астфрід! Від ляпаса задзвеніло у вухах. Голову шкрутануло в бік. Голос матері пролунав, наче грім, миттєво розвіявши дивну срібну ману. «Що?» Сів похитнулася на втомлених ногах, ледь не впавши. Але теплі руки неньки та брата хутко її підхопили. «Обережно, повільно», – промовляла матуся, ведучи її до крісла. Бо плакав, підшморгуючи носом. Його сіро-блакитні очі стали червоними і трохи набрякли. «Чому він плаче?» «Бо... щось сталося? Тебе хтось образив? Ах, голова гуде! Нащо ви мене лупцюєте? Я ж ніби шкоди не робила!» «Нічого, все гаразд, Сів. Все добре, доню. Ти в безпеці». «У безпеці?» Світ трохи мерехтів, ніби вогник далекої ватри. Жертовник, полум'я, ліс, холод, а тоді... В голові наче щось луснуло. Сів скрутилася в кріслі. Що сталося? Чому матуся виглядає такою стривоженою? Чому Бо плакав? І чому їй так зле? Мов би 3 дні росинки не тримала в роті. «Ось, випий це!» Дайлія вклала до її рук дерев'яну чашу. Запашний аромат миттєво полегшив напад голоду. Сів зробила 3 великих ковтки. Якийсь лікувальний відвар. Мати добре зналася на травах. Збирала їх у лісі, сушила та відварювала в казанці. У хаті в них завжди царював духмяний аромат літа. Від старої вельви Стун Гальдрі навчилася. Тепер вчила тої мудрості Ілів. Та старшій сестрі, аби поворожити і руни покидати, більше нічого її не цікавило. Сів теж трохи перейняла від неньки, проте ще мало знала. Щоб стати справжньою мудрою та гарно гальдрувати, потрібні довгі роки тренувань. «Вже краще, доню?» Дайлія лагідно провела рукою по сплутаному мідному волосю. Прядки скуйовдилися і стирчали на всі біч. Обережно перекинула тугу дончину косу їй на плече. Сів все ще тремтіла. Вже не так сильно, як у перші хвилини, але все ж. «Скажи, Ясочко, що ти пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як повернулася з лісу?» «Я з лісу повернулася?» Сів здивовано поглянула на неньку. Руді брови поповзли вгору по високому чолу. «Хіба я кудись ходила?» «Ні, не пам'ятаю. Все таке, ніби марилось». «Невже не пам'ятаєш?
Ти стояла на порозі хати, наче якийсь облуд. Навіть у двері не постукала. То Лео здійняла гвалт. Стала ухати та крилами бити. То я випадково тебе у вікні й побачив. Ти була вся біла від снігу, аж бурульки з носа висіли. Боги гикнув. А ще тремтіла так, що зуби в роті стукотіли. Не пам'ятаю такого. Бо підсунувся ближче, навис над самим її плечем. «Гей, Сів! А що це в тебе з косами?» Бо нахилився, схопив довгі пасма й потяг на себе. «Ой, Бо, обережніше! Мені ж боляче! Що ти там побачив?» Брат тицьнув пальцем у скроню і глянув на неньку. «Наче хтось відрізав отут. Скажи ж, матусю, глянь, наче хтось ножем відрізав чи відрубав сокирою». Дайлія теж подивилася на те місце, що помітив молодший син. «Хто б мені коси сокирою рубав?» Сів усміхнулася, та голос її дзвенів від напруги. «Люстерко, дайте мені люстерко, я погляну, що там». «Не хвилюйся, Сів, нічого страшного. Твоєї краси це не зіпсувало». Дайлія лагідно всміхнулася, погладила доньку по руці. Вона все ще тремтіла. Що ж там трапилося в лісі? «Бо казав, що Кайя робила вам віщування. Вона ж не просила в тебе волосся?» «Ні, здається, ні. Ми гадали на шишках». «Шишках?» Золота брова Дайлії сіпнулася догори. «Що за дивне віщування?» Сів стенула плечима. «Вона так вигадала. Сказала, що воно безпечне й надійне. Дівчатам сподобалося». Сів промовила тихіше. «Я лише пам'ятаю, як шукала смерекову шишку. Дуже довго шукала». Думка про відрізану прядку чомусь не полишала її голови. Та й Бо все витріщався так, наче її хтось налисо поголив. «Тоді хвилюватися нема чого. Я пам'ятаю, що ти казала. Волосся не можна віддавати». Дайлія відхилилася і уважно поглянула на доньку. «Так, не можна. Ніколи не можна, Сів, хто б не просив». Дайлія міцно стулила губи. «Ніколи». Пам'ять поступово поверталася, накривала Сів, наче морські хвилі. Кожна наступна вища за попередню. Шишка, жертовник, чорний ліс, юнак у чорному, химерний череп, магічна сопілка. Рука ковзнула до кишеньки. Там справді щось було. Гладке й тепле, мов би живе. Подарунок? Невже він відпустив її живою? Не залишив собі, не з'їв, не повів за собою на край світів? Сів здогадувалась, кого саме зустріла перед хуртовиною. Серце застрибало в грудях, а в горлі виник клубок. Враз її охопив крижаний жах, відчай, якого вона ніколи в житті не відчувала. Матусині трави вже не допомагали. То був він. Без сумнівів, то був кнехт. І в цю ніч, ніч напередодні Йоль, він прийде за нею. «Мамо!» Сів підняла на Дайлію очі, що були сповнені жаху та усвідомлення власної помилки. «Що я наробила?» Сів закрила обличчя долонями. Руки тремтіли. Всю її трясло, мов би знову стояла коло дверей на морозі. По щоках вилися рясні сльози. «Доню, не плач!» Дайлія глянула на сина, той досі витріщався на волосся сестри. «Ану, Бо, піди в хлів, погодуй худобу. Нам треба поговорити з Сів про жіночі справи». Брат трохи попручався, повередував, та врешті-решт здався. Поплентався до дверей, щось бурмочучи собі під носа. Натяг батьків кожух. «Гей, Сколь, ходімо!» Він свиснув і вистрибнув на двір.
Кудлатий та великий, наче той міфічний варг Сколь, щасливо виляючи хвостом, стрибнув слідом за хлопчиком. Треба ж було Бо назвати улюбленця іменем переродження Фенріра, хоча деяка схожість з легендарним потойбічним вовком була присутня, а сусіди досі жахаються, як бачать кудлатого велетня. «Ну от, тепер розповідай, Ясочко, що сталося в лісі?» Гарячі обійми ніжних ненчених рук вгамували біль, що важкими крижаними пазурами дер її зсередини. Чарівний голос Далії миттєво втішив сів. Страх і відчай розтанули від лагідної усмішки, як сніг під промінчиками весняного сонечка. «Нічого не бійся, доню, каже, як є». Сів глитнула гіркий клубок, що застряг глибоко в горлі і заважав говорити. «Там, у лісі, я бачила когось, мамо». Сів зітхнула, стисла руки в кулаки. «То була не людина. У нього був череп на місці голови, хоча потім з'ясувалося, що то маска. Та він говорив дивні речі, а ще, здається, він розмовляв чужинською мовою, проте я її розуміла». Сів потерла скроню, примружилась. А й справді, химерний юнак звертався до неї дивними словами, однак вона все розуміла, чула й одразу перекладала ті слова в голові. Мова його була мелодійна, дзвеніла як кришталь та грала довгим відлунням під чорними кронами. «Я твій друг, Сів, найвідданіший, найвірніший твій друг». «Він сказав, що це його свято. Його свято! Матусю, він прийде до нас. Пробач мені, я не хотіла такого. Не знала, що покличу лихо в наш дім». У світлиці запала тиша. Трохи далі від столу й широких лавок зашипіло та забулькало. Вогонь заплескався, затріщав, плюнув іскрами. Далія мовчки підійшла до вогнища, поправила дрова, зняла з гака казанок. Важко зітхнула. Поглянула кудись у бік, не на Сів. Вогонь не згасав, наче хтось роздмухував багряне полум'я. Він плескався об каміння. Так було, як Кайя ворожила. Сів, затамувавши подих, чекала на ненчені слова. «Давно мала тобі розповісти правду, та все не наважувалася». Дайлія стисла вуста і поглянула на вогонь. Вона витягла білу руку до вогнища, і полум'я впало, наче слухняний пес улігся коло ній господині. «Та певно вже час. Ходімо, доню. Маю тобі дещо показати та пояснити». Дайлія схопила кожух, що висів на лаві, і попрямувала до дверей. Велика зв'язка ключів тихо дзенькала на поясі господині. Сів підвелася на ноги, ще трохи похитуючись. «Часу в нас обмаль, тож нічого не питай». Дайлія подала Сів одежину, а сама поспіхом вийшла на двір. Було вже темно. Початок найдовшої ночі. Вдалині запалили велике багаття. Трохи чутно безладну музику. Скоро берівці зігріються, вип'ють пива та елю. Дехто нап'ється, не чекаючи промови ярла. І піде справжня гулянка, що триватиме три ночі. Винесуть солом'яного цапа і спалять усім на радість. Тоді будуть співати гімни та благословляти дерева. Прикрасять йорське дерево.
А потім діти стануть ходити від хати до хати з кошиками, щоб роздати та назбирати подарунків. Зазвичай в такий час вони з родиною разом йшли до великого вогнища, приносили жертву, дивилися виставу, слухали співи Лінга. Сьогодні батько з мисливцями десь забарився, а Сів було зовсім не до святкування. Бо, звісно ж, образиться, якщо вони не підуть збирати яблука. Братик її всі вуха продзищав своїми планами на Йоль. Йому конче куртіло приєднатися до ряджених. Та що поробиш, як його старша сестра утнула таку дурницю? Аби ж лише її покарали за цю помилку. Хай забирає її кнехт, несе куди забажає, най і до Нільфгейма, а родину полишить у спокої. Так думала Сів, безрадісно плентаючись за Дайлією, втупившись собі під ноги. Мати легкою ходою перетнула великий двір та вийшла за огорожу. Вона ступала м'яко й нечутно, мов би пливла над снігом. «Фру Дайлія! Чи то ви, бра Йоль?» гукнув хтось веселим голосом, проте Дайлія не зупинилася, лише відмахнулася й пришвидшила крок. Хмари розсіялися. Місячне сяйво розлилося срібним сяйвом над всім Борре. Звідкись прилетів запах смаженого м'яса. Вже й частування готували. Далі я все йшла і йшла крізь снігові замети, вела Сів за собою до чорних пагорбів. Вже не чутно було музик, лише тужливе виття вовків із сторони чорного лісу. Пси Норн вийшли на полювання. Вони ж ніякої зброї не взяли. І Скуль лишився берегти дім. Сів мерзлякувато зіщулилась. «Куди ми, матусю?» Великі крила забили над головою. Легу заухкала та всілася на плече до господині. Кігтями зачепилася за вовну новенького святкового кожуха. Сів за звичкою стала пестити довге і м'яке пір'я улюблениці. До старого хофу. Сів встала, гучно видихнула. На якусь мить земля під ногами відхилилася у бік. Вона витріщилася на спину матері. Дайлія швидко віддалялася. «До храму?» Сова роздратовано ухнула, люто забивши крилами. «Вибач, Лео!» Сів додала кроку, вступила в кучугур і трохи застрягла, ледь не загубивши неньку в сутінках. «Зачекай! Матусю, хіба то не заборонене місце?» Відхекуючись, пробубоніла. «Там же небезпечно, всі так кажуть!» «Не для нас, Сів!» Далі я відповіла, не збавляючи кроку і не обертаючись. «Не для нас!» Чорний курган насувався з темряви. Величезна, страшна хвиля, що владна поховати увесь світ у безодні. Свартхоф. Мія якось розповідала, що там, в кургані, похований давній князь. Забутий, зраджений власним народом. Він начебто не помер, а просто заснув на століття. Хлопці запевняли, що разом з князем поховані його скарби. Кожного року знаходився якийсь сміливець, щоб перевірити цю байку. Однак коли той майже доходив до кургану, раптом зупинявся, заклякав на мить, а тоді хутко повертався стежиною туди, звідки прийшов. Пояснити, чому не став йти далі, сміливець не міг, не пам'ятав. Дехто з сусідів торочив, що в кургані є вхід до забороненого князівства, а потайні люди його захищають.
Казали, що чорний хов старіший за землю, на якій стоїть, і давніший за рід людський. Може й так. Сів не знала. Матуся ж говорила їм, що курган – місце сили й оселя духів, тому забороняла їм збо гратися так далеко від дому. А ще суворо наказувала не входити всередину храму, щоб не сталося. Сів видихнула кришталеве марево. Ставало дедалі холодніше. Добре, що хоча б місяць сяяв із небес і світлом вистелив їм стежину до забороненого місця. Довга тінь від кургану стрімко накрила їх чорним каптуром. Стало так темно, що Сів ледь бачила власні ноги. «Швидше, доню! Скоро повернеться Сігурд разом з мисливцями!» «Матусю, ми ж не заблукаємо в цій темряві!» Лиш вона промовила це, як вхід до хофу з'явився перед ними. Виник із крижаної пітьми. Сів здригнулася, обличчя сполотніло. Під шкірою пішли серідки. «Чи це чара якісь?» Дайлія сміливо штовхнула великі різьблені двері. На важких стулках намальовані дивні руни. Здається, то було якесь попередження. Сів не встигла ані зупинити неньку, ані насолодитися майстерною роботою древніх теслярів. Дайлія нечутно ковзнула всередину, наче білий дух чи привид. Сів вагалася. Поглянула на Леу. Великі очі улюблениці вилискували, ніби той місяць на небі. «Треба йти. Знаю». Леу ствердно ухнула їй над вухом. Сів зітхнула, шпірнула в порожнечу слідом за ненькою. Темрява огорнула їх крижаною ковдрою. У храмі було холодніше, ніж в лісі, а чорно, наче перед народженням Аургельміра й Аудумли. Коли двері самі собою зачинилися, світ завмер. «Матусю!» Жодного звуку, жодного руху. Навколо льодовита порожнеча. Невже вона залишилася сама, сама в суцільній пітьмі? Сів охопив жах. «Мамо!» – гукнула вона перелякано. Попереду спалахнув вогник. Вмить осяяв пітьму. Сів примружилась. Кам'яними стінами попливли тіні, химерні, довгі, люті. Вони тягнули пазурі до непроханих гостей, шепотіли щось непривітне й вороже. Сів здригнулася від обережного доторку. Здається, хтось зачепив її, повільно потягнув за косу. Леу ухнула на плечі, забила великими крилами. Відчуття присутності зникло. Позаду справді нікого не було, лише надійно зачинені двері. Чи люди їх змайстрували? Чи вирізали з самого Ікдрасіллю? Якщо матуся спромоглася їх так легко відчинити? Здавалося, що ці страшні стулки не посуне навіть ватага воїнів. Сів сторожко роззирнулася. Навколо самі ідоли богів, асів і ванів. Жодної живої душі, крім них, звісно. Хто ж тоді шепотів до неї? Хто її торкався? Раптом Сів страшенно захотілося піти геть, розвернутися і бігти. Бігти, доки було сили, доки вона ще могла дихати, допоки ще була живою, допоки не перетворилася на таку тінь. «Мамо!» Дайлія стояла на височині, в колі місячного світла. Пряма, тонка й тендітна. Десь під високою стелею відкрилася кругла діра, і срібло полилося невеликий жертовник. Дайлія зняла кожуха, стала під холодні промені, витягла руки до стелі, а тоді повільно скинула каптур. Коси, що зазвичай охайно заплетені на потилиці чи прибрані під хусткою, золотим водоспадом спадали на її тендітні плечі. Дайлія повільно повернулася й поглянула на доньку.
Сів затамувала подих. Мати була величною і дуже гарною, навіть неземною. Срібно-шафранове волосся огорнуло її стрункий стан і полилося аж до підлоги густим медом. Бурштиново-золоті очі загадково сяяли. Як добре, що вона успадкувала це магічне забарвлення. А от колір волосся їй перейшов від батька, хоча з часом став менш полум'яним. В їхній родині лише в Ілі волосся було темне, ледь не чорне, хоча вродою сестра вдалася у матусю. «Лихий знак!» – шепотілися люди. Сестру це страшенно злило. Лише коли Кайю назвали віщункою і стали поважати, сестра нарешті заспокоїлася. Адже в Каї волосся значно темніше, кольору цих зловісних тіней, що кубляться в кутках. Світло прибувало, мови жертовник та й самі стіни всотували всю владу короля місяця. Біла шкіра Дайлії горіла, як перламутр. Вона простягнула руки вперед, закотила широкі рукави ляної сукні. Ледве помітне дивне татуювання засяяло блакитним сріблом на тонкій шкірі. Сів раптом усвідомила, що на неї дивляться не людські очі, навіть не мудрі очі вельви, а очі богині. «Мене звати Аса. Аса із Люсальфгейма. Я донька князя Альвів».